27 травня 2023 року в Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна відбулися урочистості з нагоди святкування Дня останнього дзвоника. На свято завітали почесні гості. Начальник військової адміністрації Києва, випускник Київського суворовського військового училища 1978 року, генерал-полковник Сергій Попко, начальник Національного університету оборони України імені Івана Черняховського, генерал-полковник Михайло Коваль, командувач підготовки командування сухопутних військ Збройних сил України, Герой України, генерал-майор Віктор Ніколюк. ВГО «Всеукраїнська асоціація «Кадетська співдружність» представляли її почесний президент, полковник запасу, випускник Київського суворовського військового училища 1968 року, заслужений працівник освіти України Віктор Яцина, екс-заступник головнокомандувача Національної гвардії України, голова наглядової ради премії імені Ніни Артамонівни Демченко, випускник Київського суворовського училища 1975 року, генерал-лейтенант Олександр Кривенко, виконавчий директор Всеукраїнської громадської організації «Кадетська співдружність» Євген Смужков. Начальник ліцею, Герой України, генерал-майор Ігор Гордійчук подякував випускникам за сумлінне навчання, за їх цілеспрямованість у продовженні навчання в найславетніших вищих військових навчальних закладах Міністерства оборони України. За найкраще досягнення у вивченні королеви наук математики ліцеїстам Анастасії Білецькій, Вадиму Рогову та Захару Стогнію генерал-лейтенант Олександр Кривенко вручив грошову премію імені легендарної вчительки математики нашого освітнього закладу Ніни Артамонівни Демченко та почесні дипломи. Цього року в доросле життя з КВЛ випускається 299 вихованців, серед яких 24 дівчинки. Ігор Володимирович зазначив, що сьогоднішні наші випускники – це майбутнє Збройних сил України, їхня еліта, надія нашої держави. Присутні вшанували пам'ять загиблих героїв, серед яких 43 випускники ліцею, які до останнього подиху відважно боронили батьківщину. За традицією, після вручення нагрудних знаків випускникам відбувся ритуал прощання з бойовим прапором ліцею. Після урочистої частини відбувся яскравий виступ ліцеїстів, дефіле барабанщиків, показ прийомів з карабінами. Виступ групи з рукопашного бою та виконання кадетського вальсу. Кадетські традиції живуть та примножуються, набувають нових, сучасних сенсів. А ми, члени ВГО «Кадетська співдружність», докладаємо максимум зусиль задля того, щоб перекинути місток спадкоємності між поколіннями українських кадетів. Від Київського Володимирського кадетського корпусу через Київське суворовське військове училище до Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Життя вітчизні, честь нікому!